гімн України на арені Салтівський Лідо в Харкові. Представимо також бригаду арбітрів, її очолює сьогодні Артем Корепанов. Асистують йому Максим Кузьменко та Вадим Куліков. Представлюся і я, мене звати Віталій Кравченко, з вами сьогодні споглядаємо цей матч. Сподіваємося, що навіть попри відсутність якогось значення, він набув якогось іншого значення принциповості. І саме сьогодні команди продемонструють більш-менш розслаблений хокей, хокей, який ні на що не впливає саме у цьому матчі. Якщо ж говорити про поєдинки наступні, то звичайно, що цей матч, очне протистояння між обома командами, це чудова можливість ще краще дізнатися щось одне про одного, дізнатися якісь слабкі або сильні сторони суперників вже напередодні плей-офф відповідальних матчів, тому що одна з цих команд точно зіграє у півфіналі Української хокейної ліги. Хто це буде, не зрозуміло, але до плей-офф ми поки що не перейшли, тож, власне, до нашого матчу перейдемо. Ми говорили про турнірне становище, яке у обох команд сьогодні, але давайте трохи детальніше. Білий Барс четвертий має у своєму активі 39 очок, 12 перемог у білоцерківської команди, але 5 матчів поспіль, як мінімум 5 поєдинків поспіль, Білий Барс виграти не може. Це були поразки, наприклад, минула поразка Кременчуку. Перед цим спарені матчі проти Донбасу, 2 поразки також. І ще один поєдинок проти Кременчука та Херсонського Дніпра. Якщо ж говорити про харківське Динамо, то минулий матч вони провели також вдома 23 лютого. Це була перемога над крижаними вовками, можна сказати, матч-реванш через те, що перед цим крижані вовки у Києві здолали харків'ян з рахунком підсумковим 5-4. Також була поразка Кременчуку у спарених поєдинках. Загалом у тих двох матчах Динамо у сумі пропустило 16 шайб. Ну і поразка за серію, після серії булітів проти Херсонського Дніпра. Дуже хороший матч тоді провели харків'яни. Насмілюся сказати, що один із найкращих поєдинків загалом у цьому сезоні були для харківської команди, яка сьогодні відіграє у темно-синіх кольорах. Білий Барс традиційно жовто-чорний. Тож ми бачимо зараз, що господарі атакують, перебувають у зоні суперника. Передача непогана, але, власне, атаки поки не вдаються. І шайба зараз, як ми помічаємо, у пастках голкіпера Білого Барса Кирила Кучера. Стартова атака у Динамо, це говорить про те, що навіть попри відсутність значення цього матчу, все ж таки обидва колективи сьогодні намагатимуться грати якомога більше на атаку. Ну, принаймні, станом на зараз це стосується харківського Динамо. Вони, як на правах господарів, розпочали першими атакувати ворота суперників. І цікаво буде подивитися, чи продовжиться ця атака, чи хто виграє зараз вкидання шайби у зоні Білого Барсу. І як же білоцерківці відповідатимуть на такі дії своїх опонентів. Вкидання це виграє Динамо. Вони саме і шайбою зараз. Передача була на Геворкяна. Пас не зовсім вдалий, але Геворкян тим не менше за шайбу зачепився. За воротами суперників Кирило Кучер там уважно спостерігає за подіями. І Білий Барс ніби потихеньку відбувається. Можливо, зараз навіть у них ні, не вийде. Не вийде контратакувати. Загалом ці от майже 1,5 хвилини першого періоду, що вже минули, Динамо якраз активніше володіє шайбою. Це говорить про те, що Динамо сьогодні також хоче перемогти не лише через те, щоб побачити якісь слабкі сторони суперника, про це ми вже говорили, а й заради того, щоб покращити якийсь показник очних протистояннях. Якщо говорити про цей показник у цьому сезоні, то 7 поєдинків між собою у цьому чемпіонаті відіграли обидві команди. І лише кілька матчів вдалося виграти Динамо. Наприклад, 2 останніх поєдинків виграв Білий Барс. Перемога 2-0 та 8-3 у Білій Церкві. А от у Харкові Динамо також одного разу поступалося білоцерківцям. Але, наприклад, минулий домашній матч між обома колективами, який відбувся ще у минулому році, 22 грудня, тоді Динамо здолало Білий Барс мінімально 3-2 у такій доволі жорсткій боротьбі. Загалом команди більш-менш рівно між собою грають, але все ж таки статистика на боці Білого Барсу. Якщо порівнювати і минулий сезон, тоді пригадайте, з якою силою Білий Барс обігрував не лише Динамо, і як тоді виступали білоцерківці. У цьому ж сезоні також потихеньку підводитиму якусь проміжну підсумувальну риску під регулярним чемпіонатом. Зараз давайте після цього китка, після цієї атаки, яка не вдалася поки що для Динамо. Пойманов
переводить на інший край майданчика, але це переводення було невдалим, і Білий Барс вже розпочинає свою атаку. Непогана передача, ближче до синьої лінії, але пас у підсумку не проходить. Загалом, зараз ми помічаємо, що білоцерківці, барси потихеньку починають приходити до тями після цих стартових атак «Динамо», але до китків поки справа не дійшла, поки жодного китка за ці майже 3 хвилини не було у обох команд. Тим не менше, зараз зі шайбою перебуває Михайло Васильєв. Васильєв відпасував туди трохи на Панченка, йому якраз Панченка зараз допомагає в боротьбі проти опонента. Але не вийшло цього зробити, не зорієнтувався вже у цій ситуації білоцерківець. І шайбу втратив, можливість була зараз у «Динамо» свою атаку сконструювати. Але Олександр Праведний у свою чергу шайбу не втримав, непоганий пас, але замкнути цю передачу не вдалося. А там, ви знаєте, у свою чергу голкіпер «Динамо» був безсилен просто таки. Владислав Гурко, до речі, зараз захищає ворота «Динамо», Панченко. І припрошую, це не Панченко, це його партнер по команді зараз був із шайбою, але це не зовсім важливо через те, що атака не вдалася. Але зараз темп гри більш-менш рівний, команди намагаються грати швидкісно. Це дуже добре, це говорить про те, що команди сьогодні налаштовані на максимум. І загалом, пригадуючи поєдинки, ще раз повертаємося до теми очних протистоянь, зазначимо, що між собою «Білий Барс» та «Динамо» грають у доволі результативний хокей. Зараз атака якраз у білоцерківців. Куцевич шайбу тримає, переведення на інший край майданчика було невдалим. «Динамо» шайбу перехоплює, і тут закидання далеко, таку свічку запалив Фірсов. Він шайбу собі повертає, перепасовується із партнером по команді. Пас пройшов все ж таки на Максименка. Руслан Максименко трохи далі в атаку, і можна зараз реалізовувати було б. Але Володимир Чердак не зміг цього зробити. Друга спроба буде? Ні, поки другої спроби не буде. Максименко там за шайбу не зачепився, він просто не побачив, втратив із поля згору. І вже зараз «Білий Барс» свою атаку розвиває. Богдан Арабов із шайбою перебуває. Він відпасував трохи далі на своїх партнерів. Є кидок, але на місці Владислав Гурко. Під першим номером відіграє цей голкіпер. І можна було б відпасувати зараз на Гребенника. Пас на нього не було взагалі цієї передачі. Чердак його збивають, але атака ні, не триває все ж таки. Фіксує порушення правил у нашому поєдинку Артем Каріпанов. І вперше «Білий Бар» залишиться без одного зі своїх гравців. Перші білоцерківці гратимуть у меншості в нашому поєдинку. Тож цікаво буде подивитися, як же у цій ситуації відіграватиме якраз команда з «Білої церкви». Грицюк свалив проти Чердака у цій ситуації. І на 2 хвилини малого штрафу Богдан Грицюк не помічник. Захисник, який відіграє у третій ланці. Давайте пройдемося по іншим ланках також команд. У другій ланці, давайте після цієї атаки, дуже хороший випад. Рідко так буває, зараз шайба що? Все ж таки залітає у ворота харківського «Динамо». Отак от, у меншості грає «Білий Барс», тільки ми сказали про те, як же цікаво буде подивитися за грою цієї команди у форматі 4-5. Як тут «Білий Барс» закидає першу шайбу у нашому поєдинку. Четверта команда Української хокейної ліги йде до того, щоб створити впевнену заявку на перемогу нашому матчі. Прекрасно так за ворот закинув 17 номер Денис Бородай у ворота харківського «Динамо». Непоганий початок, дуже хороший початок для «Білого Барсу», навіть попри те, що «Динамо» більшу частину часу атакувало. Ну і звернімо увагу на те, що Денис Бородай у цьому сезоні, він закинув вже 11-ту шайбу, при цьому має 8 асистів. Без автора гольової передачі у цій атаці, тому що прекрасне соло виконав за воротами Бородай у цьому епізоді. І ще одна атака може бути у «Білого Барса». Їм ця меншість пішла на користь. А от зараз ледь друга шайба не залетіла у білоцерківців за цю хвилину, навіть менше ігрового часу. Кидав Микита Лісніков. Лісніков він може закинути. Лісніков сьогодні відіграє у першій ланці. Тож перейдемо до других ланок команд. Все ніяк не можемо цього зробити, тому що події у нас розвиваються дуже швидко у поєдинку. У «Динамо» зараз відіграє перша ланка, але давайте після цієї атаки. Чердак розпочав цю атаку, є хороший кидок, але не вдалося Скрипцю. Вдало кинути у цьому епізоді Олійник. Біля борта зараз шайбу тримає, відпасовує знову на Скрипця. Скрипець повертає на Олійника, Олійник шукає ближче до центру майданчика.
партнерів є все ж таки передача на Чердака. Чердак не закидає. Там Максименко нібито міг би шайбу підібрати другим темпом, але він того не зробив. На підборі Оліник. Тут як тут опинився, випередивши всіх своїх опонентів. Передача ще одна непогана. Максименко можна кидати прямо в Кирила Кучера. Летить ця шайба. Поки не вдало. Максименко не зміг зачепитися своєю кличкою. Хотів там ткнути буквально суперника, аби позбавити його ігрового снаряду. І у нас минуло 6,5 хвилин. Доволі несподівано розвивається поєдинок. Ну, якщо говорити за становищем на папері, то, звичайно, що прогнозовано було б, якби сьогодні Білий Барс переміг. Але пригадайте стартові хвилини, коли білоцерківці захищалися, коли дозволили випустити, напевно, такий пар, стартовий пар харківському «Динамо». І вже після того таким точковим випадом, контрвипадом вивели свою команду вперед. Вже зараз команди грають у форматі 5-5. Тож повертається до гри гравець білоцерківської команди і вже команди відіграють у рівних складах. Не так часто стається у Білого Барсу у цьому чемпіонаті, що білоцерківці можуть закидати у меншості. Ну, якщо говорити про конкретні показники, зараз бачимо, Барс тримає шайбу у себе, чекають, поки ланки зміняться. А то у меншості Білий Барс вже закинув четверту шайбу у цьому чемпіонаті. Динамо, якщо говорити про Динамо за цим показником, то до цього поєдинку команди були у рівному становищі. По три шайби в меншості закинули обидві команди. Лідером за цим показником є Кременчук. Давайте після цієї атаки. Але випад не вдався Барсам, поки їм не вдається закинути другу шайбу. Але видно, що вони дуже кортяться зробити. Максим Ромахін із шайбою перебував, відпасував на свого партнера. Ромахін із четвертої ланки, яка неповна трохи, не вистачає одного гравця, аби була повноцінна четверта п'ятірка. Це стосується, до речі, не лише Білого Барсу, а й харківського «Динамо». Непоганий випад, можна реалізовувати його, але Кучер забирає шайбу до себе. Що тут робив, незрозуміло, Геворкян, який у другій ланці відіграє у харківського «Динамо», поки незрозуміло. Але, тим не менше, спроба непогана була. Ми знову у Харкові, зараз спостерігаємо за хайлайтами моментів, які вже були протягом трохи менше, ніж половини першого періоду нашого матчу. Вкидання у зоні Білого Барсу, шайба виграє «Динамо» у підсумку. Це вже не вперше так відбувається в нашому поєдинку, що шайба виграє «Динамо», але, як ми бачимо, за рахунку на табло, жодного результату це поки що не дає. Білоцерківці зараз знову грають у ролі тих, хто захищається. «Динамо» вимушено атакувати, тому що, напевно, було б справою престижу і справою принципу сьогодні перемогти і на мажорній ноті завершити регулярну частину цього чемпіонату. Сезону 2018-2019 Української хокейної ліги парі матч. Тим паче, що у регулярці це останній виїзний поєдинок у Білого Барсу і останній домашній матч у харківського «Динамо». Останній виїзний матч «Динамо» провело якраз у Херсоні. Ми ці зустрічі пригадували, коли «Динамо» відіграло ледь не кращий поєдинок у цьому сезоні. Це моє суб'єктивне враження. Тому що трималися вони проти одного з претендентів, тоді ще претендента на перше місце, дуже довго. А якщо говорити про інших претендентів на першу сходинку, то сьогодні о 18:30, буквально за 9 хвилин, вже розпочнеться матч у Дружківці, де Донбас прийматиме Кременчук, центральний матч цього 40-го туру. Сьогодні все вирішуватиметься. Якщо говорити про турнірне становище, то буквально 2 очка розділяють ці команди між собою. Донбас має 95 очок в активі, Кременчук 93. Тож, і знову ж таки, вони не зіграли ще 40-й тур. Тож, от 18:30 вмикайте телеканал X-Sport і спостерігайте за цими обома командами. Дуже цікавий поєдинок буде. Ми знаємо, що цього сезону вже арена «Альтаїр» у Дружківці побила свій рекорд відвідуваності. Чи буде це сьогодні ще раз? Ну, буде цікаво також побачити. Але і наш матч дуже цікавий через те, що команди сьогодні грають без якогось психологічного тиску, якщо можна так сказати, тому що повертаємося знову ж таки до турнірного становища. Білий Барс 39 очок. Найближчий їхній переслідувач – це «Динамо» якраз має у своєму активі на 11 залікових пунктів менше. «Динамо» ж випереджає лише крижаних вовків, які за цей сезон набрали лише 10 очок.
Динамо шайбу виграє. І ох, як класно зараз хитнув свого опонента динамівець. І можна розпочинати вже свою атаку потихеньку. Проте вони, видно, що не поспішають виходити із своєї зони до зони суперника. Тим не менше, шайба зараз уже перебуває у зоні білого барсу. І після цього кутка опиняється у пастках Кирила Куча. Максименко у цьому епізоді постарався. Один із асистентів капітанів. А ми зараз можемо почути, наскільки я розумію, Костянтина Буценка, який дуже емоційно реагує зараз на дії своєї команди. Щось так експресивно підказує своїм підопічним. Ми знаємо про емоційність цього наставника, який дуже сильно боліває за свою команду. І ще одне вкидання, знову динамівці цю шайбу в гри. Ще один кидок, прекрасно реагує на нього Кучер, хоча міг би не бачити самого старту кидка. Звідки шайба направлялася до його воріт, згрупувався вчасно у цьому епізоді. І у нас поки минула перша половина першого періоду. Якщо підсумовувати цю 10 хвилинку, яка вже минула, то більш-менш рівно грають команди. Але реалізація моментів, віддамо належне, краще у білого барсу, це відверто видно за рахунку на табло. Ну і ми говорили про матч Донбас-Кременчук, який дуже скоро розпочнеться. Сьогодні також пройшов завершальний поєдинок у Києві для обох команд, для Крижаних Вовків та для Дніпра. Матч на арені Шалет завершився з рахунком 6-0 на користь Херсонського Дніпра. На мажорній ноті, але, напевно, не на тому місці, на якому хотіли, завершили чемпіонат, регулярний, власне, чемпіонат херсонська команда. І так вийшло, що така іронія долі, напевно, не якісь примхи календаря, а от іронія долі, напевно, було б сказати найвлучніше, це те, що якраз дві команди, Крижані Вовки та Дніпро, зіграють між собою у плей-офф, у чвертьфіналі. Динамо та Білий Барс зіграють між собою також у цій стадії, от як зараз послизнувся, не встояв на своїх ковзанах гравець харківської команди, але атака була дуже хорошою. От на цьому, власне, вона і завершилася. Цією прикрою дуже втратою шайби. Непоганий вихід, але не зміг у цій ситуації самотужки динамівець просунути шайбу через те, що перебував під пресингом одразу двох опонентів. Ну і Донбас, і Кременчук – це якраз ті дві команди, які одразу почнуть свій шлях у плей-офф і співфіналу. Хороший кидок у цій ситуації був. Непогана спроба, але тим не менше невдало. На місці Владислав Гурко. Після цього кидка Владислава Куцевича. Ми дивимося за повтором цієї атаки. Зовсім вільно опинився цей правий край зони харківського «Динамо». Лівий для білого барсу і правий для динамівців, але кидок не вдався. Тим не менше, треба бути трохи обережніше у цій ситуації харків'янам, тому що такі хороші дальні передачі, можна сказати, діагональні, вони не вперше проходять в цьому поєдинку, і треба загалом грати обережніше динамівцям у захисті, тому що вони одні з найгірших, ми знаємо про це, у українських хокейній лізі. Щоправда, сьогодні, станом на зараз, станом на тепер, Білий Барс, зараз давайте після цієї атаки непогана спроба, але поки це не вдало. Поки не вдало, і за підніжку гравець Динамо зараз направляється до лави для штрафників. А наскільки я розумію, це у нас Іван Шматько. На дві хвилини малого штрафу відправиться на зону для штрафників. Давайте дивитися за цим повтором. Богдан Піддубний, перепрошую, не Шматько, а Піддубний, схожі на мури у цих обох хокеїстів. Ще один кидок, ще одна спроба, але шайбу забирає у цій ситуації голкіпер динамівців. Прекрасно діяв Гурко. У цьому епізоді йому варто віддати належне. Але на цьому атака може не завершитися у білого барсу. Знову, дивіться, знову прекрасно відіграє Динамо у підборі шайби після вкидань. І пригадайте, до чого призвела у нас... А тут і Скрипець, бачимо, приєднується до свого партнера. Данила Скрипець, 23-й номер. Тож Динамо зараз гратиме у форматі 3 на 5.
Складний зараз відрізок часу буде. По-перше, Богдан Піддубний, 57-й номер, захисник. І до нього приєднується ще один оборонець, Данило Скрипець. Тож зараз будемо дивитися, як же Білий Барс зреагує, як же вони свою більшість реалізують. Тому що така феноменальна більшість дуже рідко їм трапляється у матчах проти Динамо. Тут поза грою. Поза грою фіксують арбітри нашого поєдинку. Помічники арбітра Максим Кузьменко та Вадим Поляков зафіксували цей момент у нашому поєдинку. Ну і Юрій Качан з боку Білого Барсу зараз боротиметься за цю шайбу проти Руслана Максименка. І білоцерківці вкидання це виграють. Для них дуже важливо реалізувати більшість через те, щоб закріпити свою перевагу. А тут зараз Максименка затримують і ще одне порушення. За затримку суперника Ключкою зараз гравець команди гостей відправиться на лаву для штрафників. Дивіться, друзі, навіть попри те, що у нас матч, який ніби за собою нічого не має жодного значення, але тим не менше, все ж таки Богдан Лісніков зараз відправляється на лаву для штрафників з боку Білого Барсу. Микита Лісніков, перепрошую, Микита Лісніков, 9-й номер, нападник білоцерківської команди. Дуже багато, у нас вже 4 штрафи за сьогоднішній поєдинок. Потихеньку становище вирівнюється у обох команд. Знову у нас зупинка у грі, тим часом залишається 7 хвилин до завершення першого періоду нашого поєдинку. Матчу Динамо-Харків, Білий Барс, Біла Церква. Пристості просто таки вирують на арені Салтівський Лід. У Харкові зараз небезпечне може бути перехоплення. От Динамо зрозуміло, що маючи не таку ж і велику поступку у супернику у чисельності хокеїстів на майданчику, все ж таки Динамо намагається своє атаки конструювати. Зараз Логачик пасовує пас, не надто був вдалий від Сергія. Ближче до атаки, ближче до воріт Владислава Гурка. Але тим не менше, за спробу однозначно плюс йому ставимо. Побачив дуже хороший прохід партнера. Ще одна атака розпочинається і вже продовжиться у Білого Барсу. Таран. Йому завадив нібито арбітер, а тут ця передача не пройшла. І Іван Шматько, якого я так передчасно відправив на лаву для штрафників, коли Богдан Піддубний проштрафився. Зараз перехопив шайбу, але це ні до чого не призвело. Підсумку ми зараз бачимо, що білоцерківці знову тримають шайбу у нейтральній зоні, відпасовують її до зони суперника вже. Боротьба біля борта зараз триває, і Іван Шматько там боровся за цю шайбу. Буквально якихось 17 секунд залишається Динамо зіграти у меншості проти Білого Барсу. І після того вони буквально там, здається, півхвилини плюс-мінус матимуть часу для того, щоб зрівняти рахунок, перебуваючи у більшості порівняно зі своїми опонентами. А так загалом пригадаємо, наприклад, позаминулий матч Динамо проти Херсонського Дніпра, коли Динамо у меншості спромоглося закинути. Так само, як це робили і дніпровці, херсонці маю на увазі, гравці команди Щук. 5,5 хвилин до завершення першого періоду. А так от Оліник підтискає Тарана. Але досвідчений захисник Білого Барсу Павло Таран, капітан команди, замінює, скажімо так, він на цій посаді Івана Тимченка, який дискваліфікований, нагадаю, ще раз на 3 матчі. Дуже важлива втрата через те, що Тимченко є одним із ключових загалом гравців у складі білоцерківської команди. На його рахунку 11 шайб у цьому сезоні. За цим показником зрівнявся з ним сьогодні Бордай, можливо, навіть і випередить. Але тим не менше, от зараз ситуація небезпечна була, не вдалося закинути вдало Рінату Дурдиєву. Підтискав зараз гравець білоцерківської команди Богдан Арабов. Хороший момент, Куцевич просувається, Куцевич можна подвоїти перевагу, але він того не робить і завалює його буквально на лід опонент. Це вже Іван Шматько був.
І зараз уже Шматько схвалив, наскільки я розумію, ці ситуації, тож знову Динамо гратиме у меншості. Давайте дивитися. Так, саме Шматько проти Куцевича схвалив у цій ситуації. І ще один захисник харківського Динамо відправляється на лаву для штрафників. Тож продовжуючи тему Тимченка, на його рахунку також 16 асистів. Він за цим показником один із лідерів Білого Барсу. Більше лише у Юрія Качана. 17 точних передач. Зараз кидок був, до речі, доволі непоганий, і Владислав Гурко шайбу до своїх пасток забрав. Гурко поки цей поєдинок проводить дуже непогано, не дивлячись на те, що він пропустив одну шайбу. Ну там можна по-різному оцінювати, чи то його шайба, чи ні. Чи мав він там змогу якось зорієнтуватися після того, як неначе рукою цю шайбу просто таки заніс до воріт Денис Бородай. Зараз ще одна атака у Білого Барсу. Непогано проходив Павло Таран. Поки що Барс залишається із ігровим снарядом у зоні суперника. Ще одна спроба, проте не вдало атакувати. Чи буде атака вже другим темпом, поки не буде, відбувається динамівці. І це хороший шанс для них відсунутися від своєї зони, зустрічати суперника доволі високо, але сьогодні ми помічаємо, що немає особливо такого високого пресингу від харків'ян. Ну то чи варто брати до уваги той показник і той факт, що Динамо зараз грає у меншості порівняно зі своїми опонентами. Ще одна спроба зараз атакувати, і шайба залітає. Там не без допомоги у цій ситуації від Олександра Фірсова. Кидок був не надто точний. І Білий Барс подвоює перевагу. Фірса, звичайно, що ненавмисне це хотів зробити. А тим часом Білий Барс реалізовує свою більшість. Хотілося побачити повтор, де буде вже зрозуміло, як же там саме ситуація розвивалася. Сергій Логач, ну так, там здається, що шайба не летіла, власне, у ворота Владислава Гурка. І отак прикро для себе у цій ситуації Фірсов, захисник, який орендований у Донбасу, який, до речі, вже розпочав свій поєдинок проти Кременчука. Там 5 хвилин ігрового часу вже мало би минути. Ну і 2-0. Отак от прикро, Динамо для себе пропускає другу шайбу. Безсилим у цьому епізоді був Владислав Гурко. Ми говорили про те, що чи винним він був у першому пропущеному голі, так от у другій пропущеній шайбі точно ні. І ще залишається 3 хвилини ігрового часу у першому періоді. Ще одна непогана атака могла бути у Білого Барсу. Качан таке враження хотів, що відпасовувати. Спроба дальнього китка не вдала. Але тим не менше білоцерківці цю шайбу підбирають. Максим Ромахін йде назад на свого партнера, на Михайла Сімчука. Зараз відіграє четверта ланка у Білого Барсу за винятком лише одного із гравців. Вдалося Барсам реалізувати більшість. Куцевич, його кидок. Якраз Куцевич, гравець першої ланки, відіграє зараз номінально із четвертою, останньою ланкою, п'ятіркою. Бо точніше, четвіркою гравців Білого Барсу. Ще одна спроба, небезпечно, можна потроювати перевагу, але Білий Барс поки цього не робить. Гурко молодець. Гурко поки що найкращий, напевно, гравець у складі своєї команди, тому що він кілька сейвів виконав, дуже важливих у цьому поєдинку. Але у найвідповідальніших моментах врятувати, на превеликий жаль для себе і для своєї команди, не зміг. Хороша спроба, хороший кидок зараз від Ромахіна був, від нападника білоцерківської команди. І ми чекаємо на вкидання у зоні Білого Барсу. Якщо говорити про Ромахіна, ми його вже не вперше сьогодні згадуємо, то він за 33 поєдинки закинув лише одну шайбу і відзначився одним асистом. Не дуже часто він закидає, як ми бачимо, м'яко кажучи, у цьому чемпіонаті. Ну і також має показник корисності мінус 13. Але у цьому поєдинку він матиме можливість все ж таки трохи покращити свої показники, свої цифри, свою статистику. І шайбу зараз Арабов перебував, але доволі технічно у нього її перехоплюють.
Півтори хвилини до завершення першого періоду. 2-0. Зараз хороша спроба і вільна зона у динамівців, але кидок не вдається у цьому епізоді. Богдан Наливайко. Наливайко мав хорошу спробу. Можна було б спробувати, до речі, одразу кинути по воротах Кирила Кучера. Але поки цього не сталося. І тим часом у нас Павло Таран, капітан білоцерківської команди, за небезпечну гру високопіднятою ключкою, відправляється на лаву для штрафників. Зараз Білий Барс чи не вперше отак от чисто гратиме у меншості. Перепрошую, не вперше, все ж таки пригадуємо перший гол у ворота Динамо. Якраз тоді Білий Барс грав у меншості. Поки у нас пауза у поєдинку, про щось радяться арбітри нашого матчу. Ми чекаємо на поновлення і на вкидання у зоні жовто-чорних. Тож є вкидання. Зараз ще раз чуємо Костянтина Буценка. Дуже емоційно він висловлюється. Навіть попри таку впевнену перевагу наприкінці першого періоду, він не заспокоюється. Звичайно, що він розуміє, що треба закріплювати цю перевагу. Треба на мажорній ноті з хорошою атмосферою завершувати регулярний чемпіонат. І вже потім готуватися до матчів плей-офф. Зараз атака у Динамо непогана. Олійник проноситься, переслідує Логача, автор другої шайби. Ну там цікаво, чи на Логача все ж таки записали цю шайбу. Небезпечна спроба атакувати і завершувати атаку від Динамо не вдала. Пів хвилини до завершення ігрового часу. А Барси, наскільки ми розуміємо, починатимуть другий період у меншості. Поки буде непомічник Павло Таран. Таран сьогодні у Білому Барсі, маю на увазі сьогодні не лише конкретно в цей день, а й у цьому чемпіонаті, є одним із основних стовпів атаки Білого Барсу. От зараз помиляється динамівці у своєму захисті. Данило Скрипець, здається, тут виконав неточний пас, але це ні до чого не призвело у підсумку. Ну і зараз ця атака, тут є все ж таки штраф, є штраф, буде покараний. До речі, Бородай. Денис Бородай, наскільки я розумію, зараз має бути покараним, але вже, напевно, буде оштрафований на початку другого періоду. Поки у нас перша 20-ти хвилинка завершується, 2-0 на користь Білого Барсу. Так, Бородай все ж таки з жестами арбітра зрозуміло, що починатиме другу частину нашого поєдинку на лаві для штрафників. Поки ми, друзі, йдемо на рекламну паузу. 2-0, впевнена перевага барсів у гостях у Харкові. Чекаємо 15 хвилин і повертаємося дуже скоро. Повертаємося до матчу. Зараз буде стартове у другому періоді вкидання. У матчі між Білим Барсом, який грає в гостях, та харківським Динамо, який відіграє вдома на арені Салтівський Лід. Знову ж таки, рахунок 2-0 на користь Білого Барсу. І білоцерківці продовжуватимуть як мінімум 2 хвилини у другому періоді в меншості. Через те, що Денис Бородай сфолив буквально перед самою сиреною, яка сигналізувала про завершення першого періоду. Ну і поки Павло Таран перебуває також на лаві для штрафників. Денис Олійник шайбою перебуває, розпочинає атаку своєї команди. Видно, що запал Динамо поки не згасає, навіть попри те, що вони програють у 2 шайби своїм опонентам. Власне, так само розпочинався перший період. Дуже цікавий загалом наш матч. Дуже багато вилучень про те. Але це говорить про емоційність, про експресивність протистояння між цими обома командами, сусідами з турнірної таблиці. Знову ж таки, ще раз зазначимо, що жодних змін у становищі не буде, навіть попри, бодай, яку перемогу чи поразку з боку обох команд. Непогано розпочинав атаку Максим Ядловський, проти цього зробити не вдалося. Павло Таран повертається на лід. Таран, як ми знаємо, стовп оборони дуже важливий у Білого Барсу. І мати його у наявності – це дуже важливо протягом такого поєдинку, коли Динамо грає вдома, і Динамо, по суті, зараз нічого втрачати. Знову ж таки, жодного психологічного тиску за великим рахунком немає. Але
Я думаю, принципово важливо для обох колективів сьогодні перемогти в нашому матчі. Майже півтори хвилини другого періоду пройшли вже. І відзначимо гру першим номером, дуже яскраву гру, першим номером у харківського «Динамо». Чи вдасться їм це втримати, такий запал? Чи вдасться їм втримати барсів у клітці у другому періоді? В першому цього зробити поки не вдалося. Вкидання у зоні «Динамо». Якщо говорити про перший період, то частіше все ж таки ці вкидання вигравали саме харків'яни. Як воно буде зараз, бачимо, що атака була у барсів. Їм її не вдалося завершити. Хороший пас зараз вимальовувався на праведного, але трохи засильною все ж таки була передача. Атака ще одна непогана від барсів. Ну, спроба дуже хороша. І знову ми бачимо те, що було у першому періоді. От зараз можна закидати втретє барсам, але поки цього зробити не вдається. Хороша спроба. Розпочав цю атаку дуже непогано Рінат Дурдиєв. І продовжує її у свою чергу Богдан Арабов. Намагався влучити по воротах Владислава Гурка. Цього поки зробити не вдалося. Борода, як бачимо, повернувся уже з лави для штрафників. І барси знову зараз шайбу виграють для своєї команди. Поки їм нічого не вдається в атаці у другому періоді, що вже казати і про «Динамо». Лише одна якась спроба більш-менш акцентованої атаки, а так білоцерківці впевнено тримаються. Дуже непогано. Ще один хороший епізод. Непогана, в принципі, передача була вздовж воріт харківської команди. Проте нічого зробити не вдалося. І, напевно, наскільки я розумію, відбулася заміна голкіперів. Замість Владислава Гурка зараз уже вийшов Тимур Мамедов. Тож Мамедов у другому періоді захищатиме ворота своєї команди. У одному з останніх матчів Мамедов виконав одразу 48 сейвів. От зараз ще одна небезпечна ситуація. Намагається впіймати отак от зненацька голкіпера харківської команди. Обдурити його, поки не вдається це зробити. Можливо, варто було б тренерському штабу харківської команди із самого старту випустити Мамедова. Тоді було б цікаво подивитися, чи були б ці дві шайби у ворота харківської команди. Але це вже не важливо, тому що рахунок уже станом на зараз є. Зафіксований 2-0. Мамедов зараз забрав шайбу до своїх пасток. І ми чекаємо на вкидання у зоні харківської команди. Таран. Таран і шайба непогано. Таран позбувається опонентів, вкидає, але повз ворота. Хороший епізод. Непоганий для Тарана. Але якщо говорити про паралельний поєдинок, Донбас-Кременчук, там уже завершиться потихеньку перший період. І рахунок там 2-0 на користь донецької команди. Впевнена перевага після першої 20 хвилинки. Так само можна сказати і про наш матч. Доволі у схожій манері розвиваються обидва поєдинки. Щоправда, там виграють після першого періоду господарі. У нас же навпаки гості. Ну, якщо говорити про матч крижаних флотів проти Дніпра, то у першому періоді там було закинуто одну шайбу. У другому періоді одразу 4 голи були з боку Щук. І в третьому періоді вирішили добити вовків Щуків, все ж таки вкусити якомога болючіше. Своїх опонентів Щуки змогли вщипнути, скажімо так. Одну шайбу закинули тоді хокеїсти з Херсона. Зараз Таран прекрасно так обдурив, можна сказати, Максименка. Відпасував на свого партнера, на Бордая. Тут він підключає Качана. Качан просувається вперед. Юрій Качан. І можна зараз реалізовувати цей момент. Метушня біля воріт Тимура Мамедова. Але, тим не менше, Мамедов стоїв. І стояв у цьому епізоді захист «Динамо». Зараз був стик небезпечний, проте в межах правил все. Ще одна спроба. Ох, як зараз не вдалося. З першої спроби Тимур Мамедов зафіксувати шайбу у своїх руках, у своїх пастках. Але
Барси з другої спроби ні на що не спромоглися. Минуло у нас уже 5 хвилин у другій 20 хвилинці. І якщо підсумовувати цей ігровий час, ці 5 хвилин, то зазначимо, що «Динамо» зараз відверто відсиджується у своїй зоні. Відверто, поки не можуть знайти слабкого місця у зоні «Білого Барсу». І якщо так само і далі гратимуть харків'яни, то не надто у них хороші перспективи у чвертьфіналі плей-офф. Власне, це вже будуть наступні поєдинки. Нагадаю, це останній матч у регулярному чемпіонаті. І вже зараз вирішується доля лише першого-другого місця. Лише чемпіона регулярки, скажімо так. Поки до цього ближче Донбас, який переграє своїх опонентів з Кременчука. Дуже принциповий той поєдинок. Непогана спроба у «Динамо» атакувати. Є кидок, але шайба не залітає. Там тим паче був рикошет, здається. А шайба вилітає за межі майданчика. Пролітає вище, ніж цю скляна огорожа. Ми повернулися до Харкова після цієї коротенької рекламної паузи, де вже поновився поєдинок між «Динамо» та «Білим Барсом». 2-0, нагадаю, рахунок. Поки беззмінний, незмінний після першого періоду. Жодна з команд поки не спромоглася на якусь результативну дію. Хоча ближчими до голу у другому періоді є білоцерківці, команда Костянтина Добуценка. Ну а перед цим матчем помічник у тренерському штабі Костянтина Добуценка Олександр Бобкін висловився, що матч проти Кременчука, власне попередній поєдинок «Білого Барсу», був дуже напруженим, і він зазначив бойовий характер цієї гри. Також Бобкін зазначив, що дуже напружено готувалися білоцерківці до останнього матчу в регулярці і до вже наступних поєдинків у плей-офф. Ну і сам Бобкін називає цей матч контрольним поєдинком. Проте видно, що обидві команди ставляться до цього протистояння очного сьогодні за дуже ніяк до чергового якогось контрольного поєдинку. Дуже його зараз можна було б закидати, але пощастило Мамедову, пощастило зараз «Динамо», що не вдалося у цій ситуації Ружнікову так закинути у ворота команди суперників. Назар Ружніков мав просто такий прекрасний шанс. Знову перехоплює Ружніков, намагається виправити свою помилку. Ну, як помилку, там було також дуже складно зреагувати на політ шайби і направити ключку якраз таким чином, щоб підправити її у ворота Мамедова. Знову перехоплюють барси. Прекрасно виходять із оборони в атаку. Дуже стрімко вони намагалися перейти до зони суперника, але поки цього не вийшло зробити. І зараз знову «Динамо» перебуває із шайбою у своїй зоні. Поки не бачать вони жодних варіантів, як розвинути свою атаку. Можна було підключати у цій ситуації Колядинського, але Колядинський таки залишився. Зараз уже був і шайбу, проте її втратив. Колядинський перебуває у четвертій ланці. І ще один кидок, дуже хороший, не з першої спроби вдається Мамедову зафіксувати шайбу у своїх пастках. Прекрасно він зараз засейвив цей кидок. Дуже сильний, до речі, від гравця білоцерківської команди. Ну, а ми чекаємо на поновлення поєдинку якраз у зоні синіх, у яких у цих кольорах сьогодні відіграє «Динамо». Хороший кидок від Владислава Куцевича. Куцевич не вперше у цьому поєдинку відзначається такою дією. Проте йому не вдалося поки сьогодні закинути. Якщо говорити про показники Куцевича, про 18-го номера, то він є одним з лідерів у «Білого Барсу» за статистикою. 9 шайб, 12 асистів, загалом 21 очко за систему «Гол плюс пас». У цьому сезоні у Куцевича більше лише у Тарана, у Качина та у Тимченка. Знову ж таки,
Ось ці троє хокеїстів, та й не лише вони, мають шанси покращити показники. Зараз хороший момент, але дуже невеличкий кидок у цьому епізоді був від гравця білоцерківської команди. Іван Панов намагався вразити ворота Мам'єдова. А вже зараз Максименко тримає шайбу у себе. Прекрасно позбувається суперника, але неначе реп'ях пристав до Максименка Панов. Панов, він, ви знаєте, не надто був помітний в першому періоді. Вже зараз у кількох епізодах він намагався відзначитися і вирізнитися. В принципі, у нього це вийшло зробити. Щоправда, не так, як у Сергія Логача та у Богдана Бородая. Маю на увазі авторів поки що єдиних голів в нашому поєдинку. Максименка не вперше збивають в нашому матчі. Йому взагалі дісталося у першому періоді. А загалом Руслан дуже активно відіграє в атаці своєї команди. Також, якщо згадувати його показники, то Руслан Максименко є чи не першим за шайбами, маю на увазі точно за очками. 5 шайб і 14 асистів на його рахунку. До речі, найкращий асистент, найкращий розпасувальник у складі харківської команди. Тим часом у нас минула половина другого періоду. Поки до голів обидві команди не вдаються, поки залишають цю справу, можливо, на потім. Але якщо говорити про перший період, то вже на 6-й хвилині вдалося відзначитися Денису Бородаю у меншості. Поки, до речі, обидві команди не закидали у рівних складах. Білому Барсу вдалося закинути першу шайбу у меншості, другу у більшості. От зараз мав шанс гравець білоцерківської команди Максим Ромахін. Проте йому не вдалося потроїти перевагу своїх партнерів. Перший на підборі має бути Володимир Чердак. Непоганий пас зараз був від нього на праведного, але праведний не зорієнтувався. Тим паче, ззаду його підтискав опонент. Тож не так багато шансів мав праведний після цієї дуже хорошої передачі на п'ятачок. Ще одна спроба Непана. Георгян треба було б замикати. Георгян цього не зробив. Качан, перепрошую, Кучер на місці. Кирило Кучер на місці. І перший період він не мав так багато роботи, як, наприклад, його колега Владислав Гурко, і як зараз уже у другому періоді Тимур Мам'єдов. Шматько підбирає шайбу. Намагався одразу повз Ромахіна просунутися трохи далі. І от зараз хороший контрвипад може бути у білого Барсу. Залишається на ряду Богдан Арабов, але дуже швидко підводиться. Ну і Сергій Логач підіграє. Видно, що зараз змішаними ланками грає білий Барс. Наприклад, Логач, він із першої ланки, Арабов із третьої. Панов, наприклад, також із третьої відіграє. Тож зараз ми дивимося, що атакує Динамо. І шайбою перебуває Олексій Сиротенко. Сиротенко мав дуже багато штрафів у минулих поєдинках, але сьогодні Сиротенко ми також не дуже сильно помічали у першому періоді. Зараз уже ми бачимо, що Сиротенко дуже активний в атаці. Знову Сиротенко біля борта бореться за воротами, за шайбу. Підбирає дуже непогано у цьому епізоді Худяков. І ще одна шайба пролітає повз ворота, так от позрадницьки для Динамо. Повз ворота білого Барсу. Ну і тут порушення. Свалив у цій ситуації Богдан Грицюк, наскільки я розумію. Принаймні, зараз пауза, і Худяков залишався якийсь час на льоду. Ми дивимося попередній, один із попередніх епізодів, коли кидав Богдан Куцевич. Владислав Куцевич, перепрошую. І він не зміг вразити ворота Мам'єдова. Тут зустрічний момент від Єваркяна. Також без влучення у ціль. Сиротенко з боку Динамо бореться за цю шайбу, виграє для своїх партнерів по команді. Ну і Даніл Бабчук кинув по воротах Кучера, поки не вдається динамівцям розпочати ворота опонентів. А тим часом залишається 7 хвилин у другому періоді, трохи менше 7 хвилин. Безголівим поки що він видається. От зараз затиснув гравець Динамо білоцерківця біля борта. Непогано Качан проноситься, чекає підтримки. Вирішив не чекати підтримки Куцевича.
поки він там набіжить зліва, а сам кинув. Кинув повз ворота Мамедова, тож зараз у нас ще одна пауза. Акцент, як бачимо, потихеньку зміщується до зони «Динамо». Юрій Качан наматиметься зараз, і вже йому вдалося покращити статистику вигравання шайб після вкидань. Вілипарс тримає шайбу у зоні суперника. Зараз за воротами ситуація розвивалася. Халін перехоплює на Бабчука. Ну, дійсно, не так активно такі ланки застосовували обидва наставники у першому періоді. Зараз, наприклад, ми бачимо більше часу для третьої ланки. Це, напевно, такий собі тактичний хід від харківського «Динамо». Зараз був кидок, і Тимур Мамедов із ним впорався. Поки Мамедов, скажімо так, для себе шатаут оформлює, поки що не пропустив жодної шайби. Але зрозуміло, що якщо говорити серйозно, так подивіться, в одну лінію вишикувалися гравці «Динамо» при обороні під час цього вкидання шайби. Можна було б, до речі, підключати Бородая, проте не ризикнув цього зробити, наскільки я розумію, Панченко. Все ж таки він підключає якраз Дениса Бородая, але нічого не вдалося зробити. І зараз дуже швидко, до речі, майже у зоні суперника, в нейтральній зоні, «Білий Бар» шайбу перехоплює і потихеньку відтісняється на свою на зону. Передача непогана, вхід атаки. Там Мамедов, здається, підіграв своїм партнерам по команді. Панченко біля борта зараз бореться. І на підборі першим якраз і Бордай відпасував. Хотів в дотик віддати на Тарана. Таран прекрасно зараз затримав опонентів. Хороший простір є у Панченка. Треба обігрувати. Але йому не вдалося цього зробити. Прекрасно відіграв Олександр Праведний. Тут, здається, порушення буде. Тому що підіймав у цій ситуації руку арбітр. Все ж таки прокидання. Прокидання фіксують арбітри. Помилився ваш коментатор. Праведний шайбу нібито не виграв для своєї команди. Тут Юрій Качан виявився спритнішим під час цього вкидання. Але «Динамо» перехоплює. Таке враження, що нібито потихеньку «Динамо» становище вирівнює саме за грою. За результатом поки цього зробити не вдається. І не вперше, до речі, відзначимо, друзі, те, що для «Динамо» традиційно у цьому сезоні давати після цього китка, ймовірно, від Качана. Хороша ситуація, прекрасно Качана притримав Максименко до останнього, поки шайба не доповзла, не доковзнула до Тимура Мамедова. У цьому сезоні дуже багато таких поєдинків, коли «Динамо» другий період просто таки провалює. Тут Лісін залишився ні з чим після передачі Лєснікова на Качана. І Качан мав просто таки прекрасний шанс, вихід на п'ятачок, аби потроїти перевагу своєї команди, поки він цього не зміг зробити. Ну і залишається 4,5 хвилини до завершення другого періоду. Обидві команди такі враження, що не налаштовані на те, щоб закидати, власне. Хоча зараз бачимо, Лісніков кидав. Там на підборі був, здається, інший його партнер по команді. Проте нічого зробити не вдалося. Зараз кидок від «Динамо», від Максименка, якщо бути точним. Скрипець підбирає. Назад на Фірсова. Фірсов, ми пам'ятаємо, у першому періоді запам'ятався тим, що оцим от ковзаном, яким зараз підіграв також собі, він підіграв Сергію Логачу, коли той кидав не надто сильно, але отак от позрадницьки для Фірсова і для тоді ще Владислава Гурка, який тоді захищав ворота «Динамо». Власне, тоді залетіла друга шайба у ворота харків'ян. Поки що цього зробити не вдається. І отак от майстерно, неначе так і летіла шайба до пасток Тимура Мамедова, він її забирає до себе. Ми зараз бачимо атаку від «Динамо». Прекрасний епізод для того, щоб скоротити відставання від своїх опонентів. Проте його не використав Максименко після прекрасної передачі від його партнера по команді. Богдан Арабов зараз відборовся проти Праведного. Шайбу все ж таки на такій небезпечній відстані треба вигравати динамівцям, якщо вони не хочуть пропустити втретє у цьому матчі. Непогана передача вперед, але, здається, у Георгіана, так само у Георгіана не було простору, тому що опоненти були попереду, нікого з партнерів не було поруч.
Ну і тут атака Білобарсу. Дурдиєв відпасував на Панова. Панов за воротами скинув зараз на Дурдиєва, не розрахував зараз цей пас. І трохи не порозумілися між собою партнери обох команд. Тож зараз уже, так, зараз Білий Бар залишиться у меншості. Здається, Богдан Грицюк у цій ситуації сфолив. І така ситуація дуже зручна для Динамо через те, що так само Богдан Грицюк, я слухав диктора, чи не помилився я. Так само Грицюк відправляється на 2 хвилини на лаву для штрафників. І зараз небезпечна ситуація може бути, але Кирило Кучер каже ні. Поки що він впевнено каже ні ймовірним голам харківського Динамо у цьому поєдинку. Ну, загалом, якщо пригадати матчі, коли Динамо не спромоглося закинути бодай раз на своєму майданчику, то такого, ну, принаймні, останні поєдинки точно не було. Програвали Донбасу, програвали Кременчуку, але бодай одного разу закидали ворота опонентів. Чердак зараз із шайбою міг би розмучити цю статистику, тому що невтішно було б для Динамо завершувати регулярний чемпіонат, тим паче не закинувши жодної шайби у ворота опонентів. Ну, все ж таки, давайте пригадаємо, був такий матч у цьому році, коли Динамо не закидало жодної шайби у ворота опонентів. Це був поєдинок, один зі стартових матчів цього року, вже другої частини, якщо можна так висловитися, умовної другої частини чемпіонату. Ох, як зараз небезпечно обстрілюють такі ворота Динамо білоцерківців. Херсонському Дніпру програли харків'яни з рахунком 0-3, жодної шайби не закинувши. Ну, це одна з небагатьох таких ситуацій, коли Динамо взагалі не закидало жодної шайби. Була також ще одна схожа ситуація наприкінці минулого року, а конкретніше 18 грудня, також проти Херсонського Дніпра Динамо не спромоглося закинути жодної шайби. Отакий злий рок у виконанні Щук. Не на користь Дніпра, перепрошую, не на користь Динамо. Ну, а так, якщо дивитися на інші поєдинки, то лише у 2 матчах Динамо не спромоглося закинути у воротах суперників у домашніх матчах, якраз проти Херсонського Дніпра. Проти Білого Барсу домашні поєдинки для Динамо більше вдалі, хоча все ж таки статистика протистоянь говорить про те, що сильнішим, ох, який зараз пас, хороший був, але ніхто на нього не зреагував. Наливайко через борт грає на партнера, тут не такий сильний пас, але довелося силовий прийом застосовувати гравцю Динамо, щоб зберегти шайбу для себе. Чердак, ох, який спритний Чердак, поміж 3 опонентів одразу опинився, але нічого це йому не дало. У підсумку, ну, а якщо говорити про показники Білого Барсу, то на виїзді останні білоцерківська команда перемагала на початку лютого. А це була перемога над крижаними вовками, можна сказати, дербі Київщини. Була також на виїзді перемога проти Кременчука. Сенсаційна перемога, пам'ятаю цей матч дуже добре. Тоді Кременчук вів якраз проти Білого Барсу з рахунком 3-0. Але білоцерківцям вдалося не те, щоб зрівняти рахунок, а ще й виграти буквально за 1,5 хвилини до завершення 3-го періоду. Зараз непогано можна розвивати свою атаку Барсам, але поки нічого не вдається. Хороший пас міг би вийти у Ядловського. Лісніков знову через Ядловського грає. Нападник підіграв захисникові. Перехоплення непогане. Зараз Халін грає через Сиротенка. Сиротенко назад скидає на Халіна. І тут хороший кидок є. Прекрасно розіграли цю атаку динамівці. От саме такий хокей хотілося бачити у виконанні обох команд. Не хотілося б, щоб завершувався у нас регулярний чемпіонат, зокрема, нашим поєдинком і у Харкові однобоким хокеєм. Хороший епізод, хороша атака. Показала нам 2 попередніх випади у Динамо. Прекрасно, до речі, між собою порозумілися. Ми зараз бачили на повторі Сиротенко та Халін. Прекрасно скинув Сиротенко і миттєво, неначе він чекав, неначе вони зв'язалися телефоном. І Сиротенко сказав Харіну, я тобі зараз скину шайбу, добре? Він такий, да, гаразд. Біля борта зараз боротьба триває.
10 секунд до завершення другого періоду нашого матчу. Поки 2-0. Рахунок поки не змінний. Таран пропускає шайбу через себе. Ледь не скористався цим епізодом Михайло Геворкян. Ну і у нас лунає свисток, який сповіщає про завершення другого періоду, безгольового другого періоду матчі між харківським «Динамо» та «Білим Барсом», матчем між четвертою та п'ятою командою Української хокейної ліги. Це 40-й тур. Друзі, ми йдемо на перерву, після якої повертаємося до нашого матчу дуже скоро. Тому що у другому періоді не вдалося «Білому Барсу» нічого сконструювати. Ну, якщо говорити за якоюсь суб'єктивною дуже логікою речей, то якщо у першому періоді «Динамо» пропустило двічі, у другому періоді нічия, то у третьому мають динамівці сконцентруватися максимально і все ж таки закинути бодай одну шайбу, тому що для них буде дуже невтішно із принципової точки зору завершити регулярний чемпіонат такою поразкою проти «Білого Барсу» та ще й не закинути жодної шайби у ворота білоцерківців. Для гостей, для барсів, для жовто-чорних навпаки дуже важливо напередодні плей-офф. Ще раз нагадаю, що якраз «Динамо» гратиме проти «Білого Барсу». Але про це детальніше трохи пізніше, про всі ці перипетії та регламентні моменти у плей-оффах. І зараз собі прекрасно підробив шайбу олійник. Але ні до чого більшого справа не пішла. Досі триває боротьба біля борта. Вже Фірсов підіграє своїй команді, але прекрасно Руженіков виграє цю шайбу. Хороший вихід, можна й пасовувати. Є гол! 3-0 закидає третю шайбу «Білий Барс». Прекрасне закидання після передачі Руженікова. І наскільки я розумію, це Денис Бородай виконує дубль. Денис Бородай закидає другу шайбу у цьому поєдинку. Дубль для Дениса. Зараз бачимо у повторі цю ситуацію. Так, саме Бордай відгукнувся на цю передачу і закинув просто таки по центру воріт Тимура Мамедова. Розібрали, неначе по кісточках, захист харківського «Динамо». Здавалося б, така безневинна боротьба біля борта. Саме з цього почалася атака «Білого Барсу», коли Максименко намагався для «Динамо» втримати все ж таки шайбу. Але це призвело до чудового, блискавичного контрвипаду «Білого Барсу», пасу Ружнікова та дублю Бородая. Ну, все сталося, ви знаєте, не так, як ми говорили з вами, шановні глядачі, не так, як передбачали, за такою логікою, яку ми з вами висловлювали, що нібито «Динамо» має виграти цей третій період. Але часу ще дуже багато минуло, лише хвилина третього періоду. І отак от дуже швидко під час першої хвилини, стартової хвилини третього періоду, «Білий Барс» все ж таки закинув втретє у ворота. «Динамо» вирішив за забитими шайбами не відставати від Донбасу, який виграє зараз у Кременчука з рахунком 3-1. Там другий період зараз триває, поки 1-1 за другим періодом рахунок. Ну і зараз розіграв шайби у зоні «Білого Барсу». Поки нічого не вдається харків'янам у атаці у цьому поєдинку. Тож поки що все йде до того, що «Динамо» може не закинути жодної шайби у цьому матчі. Прикро було б, звичайно, для «Динамо» так завершувати регулярку на такій мінорній ноті для них. Це дуже психологічно важливо напередодні плей-офф знати, що ти можеш так обіграти своїх опонентів. А зараз поки що все йде до того, що все ж таки «Білий Барс» буде фаворитом у тій парі у плей-офф. Ну, це можна сказати і про за статистикою очних протистоянь. Зараз була небезпечна ситуація, шайба все ж таки залишається у межах майданчика. Але «Білий Барс» свою атаку продовжує. Можна зараз закидати у четвертий, але не вийшло цього зробити. Спочатку там, здається, Ядловський, потім уже Лісніков на добивання грав. Ще одна спроба, не вдало. Знову Ядловський постарався, але не на 100%, тож рахунку поки 4-0 не стало. Ну, а тут Тимур Мамедов шайбою все ж таки заволодів, накрив собою цю шайбу. І ні до чого ця атака «Білого Барсу» не призвела. Дуже активний початок третього періоду. Ви знаєте, не так він розпочався, як перші два періоди нашого поєдинку. Якщо пригадувати початки саме цих 20 хвилинок, зараз ще одна спроба. І знову Мамедов таким от вальяжним рухом руки своєї лівої забирає до пасток шайбу.
буде ще одне вкидання, ще одна спроба Білого Барса закріпитися у зоні опонентів. Цікаво, хто зараз виграє ще, бо це роблять якраз Барси. Ще одна спроба, ще одна атака, і ви знаєте, такі враження, що ми просто на ріплеї дивимося останні півхвилини точно гру обох команд. Все розвивається за неначе писаним сценарієм. Ще одна спроба, і знову, ви знаєте, вже до смішного доходить, що шайба рухається до Богдана Грицюка після цього вкидання. І знову Тимур Мамедов забирає до своїх пасток. Можливо, зараз дещо по-іншому цю шайбу розіграють, але бачимо повтор цієї ситуації. Можна було, ви знаєте, нашим режисерам дякуємо за цей повтор, звичайно, але не показувати, ну, це, звичайно, жарт. Жарт через те, що ми бачили таких ситуацій вже три поспіль точно за ці вкидання. І 2,5 хвилини третього періоду, вони, повертаємося до теми розвитку гри, вони не такі, які були у перших двох періодах. Через те, що у перших двох 20 хвилинках саме «Динамо» намагалося грати першим номером. Їм це, в принципі, вдавалося зробити, вони молодці, вони тримали тоді контроль шайби. Вони створювали першому моменту, от зараз прекрасно Максименко забирає шайбу у своїх опонентів. Але до акцентованої атаки справа поки що не доходить. Пас є, може бути кидок, є кидок зараз. Тут уже Кучер забирає шайбу. Вирішив наслідувати приклад Тимура Мамедова. Ну, а якщо говорити про показники цих обох голкіперів, то 34 матчі провів, це вже 35-й поєдинок у цьому сезоні для Кирила Кучера, Фірсов. Ніби от зразу кинути, але він цього не зробив. За незрозумілих дещо причин. Ну, а якщо говорити про показники Тимура Мамедова, то він є найкращим голкіпером у складі харківської команди. 33-й поєдинок для нього сьогодні. І Мамедов пропустив уже станом на зараз 115 шайб. Його колега Кирило Кучер 112. Тож вони за цим показником майже нога в ногу йдуть. Хороша спроба. Зараз можна було б закинути Олійнику, але він того не зробив. На місці Кучер. Кучер напередодні цього матчу, його показники були такі, що він відбив 751 кидок. У Мамедова такий показник набагато більший. Він за цим показником лідер, принаймні на старті 40-го туру. 962 відбитих кидки, але якщо говорити за відсотком відбитих саме кидків, то більше у Мамедова, але кращі показники, кращі коефіцієнти, так, якраз у Кирила Кучера. Він менше пропустив, він... Тож саме за цим показником він є трохи кращим голкіпером за статистикою, аніж Мамедов. Хоча Мамедову, видно, за цифрами довелося тяжче і більше працювати, як зараз Олійник намагався обійти своїх опонентів. Чердак йому допомагає, тому що Олійник шайбу в якийсь момент втратив. Зараз можна було б закидати першу шайбу динамівцям, але поки вони цього не роблять. 4 хвилини минуло у третьому періоді. 3-0 досі, і, ну як досі, рахунок у нас змінився на першій хвилині третього періоду після передачі Ружнікова. Якщо говорити про цей гол, то можна відзначити, одразу зараз бачимо кидок від Чердака з-під іншого 17-го номера, з-під його опонента Дениса Бородая. Бородай зараз шайбу тримає, відпасований свого партнера, можна було б догравати цей епізод, але якби не Тимур Мамедов. Мамедов прекрасно відіграв, Мамедов зараз знівелював будь-які спроби Білого Барсу забити в четверте. Якщо повертатися до третього голу, і поки останнього у нашому поєдинку, то саме цей гол став першим у нашому матчі, коли Білий Барс закинув у рівних складах. Тому що ми повертаємося до перших двох голів, так? Тоді якраз перший гол був закинутий у меншості, коли після передачі Дружнікова, до речі, все ж таки є асист Ружнікова, другий у цьому поєдинку. Ну, а Панченко асистував також у моменті з третім голом, коли ще одним перепасовщиком був Ружніков. Тож для Ружнікова вже є 2 асисти. Якщо говорити загалом про кількість точних передач від нього, то це вже 12 гольових пасів.
Він не є лідером, тому що куди більше асистів у того ж таки Тимченка, який сьогодні не помічник білому Барсу. У Качина, у Тарана. Ну і, наприклад, у Микити Ліснікова. Виграє шайбу білий Барс. Прекрасно вони діють під час цього вкидання. І одразу прекрасно вони виходять до зони суперника. Хороший контрвипад. Не така позиційна атака, яка могла б бути. Загалом сьогодні вони закидають під час саме контрвипадів. Їм вигідно, щоб, та й взагалі будь-якій команді вигідно, щоб було якомога більше простору у захисті. Але це говорить про те, що білий Барс поки сьогодні не спроможний закидати якраз під час позиційних наступів, коли майже повним складом захищається Динамо. Атака зараз від Худякова, його просто таки збивають. І Худяков відповів миттєво своєму опонентові, своєму образнику. Логач. Ще одна перепасовка, дуже схожа під час третього голу, але не вдалося Ядловському після передачі Логача закинути зараз. Бабчук. Грає через борт на свого партнера. Ігор Худяков шайбу підбирає. Проте знаходився якийсь час під пересуном Івана Панова. Хороший пас і непоганий вихід із оборони в атаку. У Динамо Серетенко шайбу підбирає на правому краї. Серетенко зараз скидає на Харіна. Харін шайбу втрачає, не втримався, на якусь мить дезорієнтувався на ковзанах. І це зіграло з ним дуже недобре у цій атаці. Знову Халін. Немає у нього підтримки, він самотужки кидає проти повзворота. Ну, напевно, тут кидок був просто розрахунку, щоб кинути, аби для статистики. Були якісь дані. Панов зараз також кидав, проте невлучно. Навіть шайба не долетіла до воріт суперника через рикошет і через те, що захисники Динамо стали на заваді у цьому епізоді. Ну і білий Бар зараз без проблем захищається і виходить з оборони в атаку. Знову шайба перебуває в зоні Динамо. Прекрасна скидка на Панова. Панов, у нього є простір, але як він зараз просто таки, ну, дуже незграбно ним розпорядився. Міг би краще зіграти Іван Панов у цій ситуації. Але відзначимо загалом атаку білого Барсу. Дуже хороші моменти були зараз у білоцерківської команди. Тут Мамедов підіграє своїй команді. І Динамо має шанс сконструювати якусь свою атаку. Поки цього зробити не виходить. Барси прекрасно діють у захисті, особливо в останні кілька хвилин. Михайло Васильєв там перервав атаку синіх. Підбір шайби зараз дещо не зорієнтувалися гравці білоцерківської команди. Є простір. Непогано зараз може прориватися Михайло Сімчук. Хороший момент. Але це Максим Ромахін, який нібито був поряд із шайбою, нічим не зміг допомогти. А тут, наскільки розумію, поза грою фіксують арбітри. Акцент гри, так, прокидання. Так. Прокидання і акцент гри зараз зміщується знову до зони харківського Динамо. Руслан Максименко та Михайло Сімчук зараз поборолися за шайбу. Все ж таки в підсумку помічаємо, що білий Барс шайбою заволодів. Непогано проносився Данило Гриценко. Але до більшого справа поки не дійшла, його пресингує Максименко. Гриценко потрібно на когось віддавати, він підключив зараз Сімчука, але там, здається, головний рефері нашого поєдинку трохи завадив. Фірсов його пресинує, затиснув до борта. Отут прекрасно діяв Олександр Праведний. Але до кінця відіграти так, щоб перехопити шайбу, йому не вдалося. Триває навала білого Барсу, поки до китків справа не доходить. Такий більше психологічний тиск. Дуже важко Динамо грати без шайби. Тружніков перехоплює. А чому важко? Тому що якщо вони намагатимуться зачепитися, якщо вони вже зачепилися за шайбу, то принаймні вони спробують вийти з оборони в атаку. Не часто у них вдається це зробити вдало. Бородай. Його Фірсов притримує. Бородай побачив, що немає жодної перспективи, немає жодної підтримки, але міг би в разі потреби віддати точний пас. Принаймні спробувати це зробити. Зараз контратака у Динамо. Вона триває, але вже завершена. Постарався Бордай направо із Ружніковим. Ну і поки пауза у нашому поєдинку, і ми йдемо на рекламну коротеньку паузу. Ми знову у Харкові.
де поновлюється поєдинок між «Динамо» та «Білим Барсом». Зараз шайбу вирують якраз «Барси». Загалом третій період проходить якраз на користь білоцерківської команди. Якщо говорити про паралельний поєдинок, то завершився другий період у матчі між Донбасом та Кременчуком. Там рахунок 3-1. І станом на зараз, станом на тепер, Донбас закріплює за собою першу сходинку. Кременчук залишається на другому місці. А тут порушення, тут фол. Завалився між собою Михайло Геворкян та Сергій Лач. І Геворкян – запальний хокеїст. Вірмейського походження іде на лаву для штрафників. Тож «Динамо» зараз гратиме принаймні у меншості. Залишається на льоду гравець білоцерківської команди, поки не може підвестися. А тут, до речі, схвалив так якраз Геворкян, хоча із першої спроби Богдан Піддубний. Дивіться, як він зустрів свого візаві. Дуже жорстко плечем відправив, якби там не було захисного складу, можливо, і взагалі за межі майданчика відправив би свого опонента. Самотужкін не може залишити майданчик, наскільки я розумію, це Юрій Качан. 26-й номер. Рідкі оплески салтівського льоду. Він залишає межі майданчика, але молодець ще підвівся і, напевно, що може продовжити гру. Ну і такий цікавий факт варто відзначити. Варто привітати Дениса Бородая з тим, що його друга шайба стала сотою для «Білого Барсу» у цьому сезоні. Тож такий, можливо, психологічний і принциповий бар'єр «Білий Барс» подолав. Стали ці хокеїсти з цієї команди четвертими у цьому сезоні. Хто закинув 100 шайб, можливо, вдасться більше. Ну, а, наприклад, Кременчук є рекордсменом за цим показником. 204 шайби. Донбас до показнику 200 закинутих шайб поки що наближається. Залишилося ще 2 точні китки. Тож, вітаємо Дениса Бородая не лише з тим, що він сьогодні закинув 2 важливі шайби для своєї команди, а й з тим, що друга його шайба стала ювілейною у цьому сезоні для «Білого Барсу». Залишається ще 10 хвилин у третьому періоді. «Динамо» відіграє у меншості, але натомість «Білий Барс» поки не поспішає йти в атаку. Можливо, варто було б це зробити, але у підсумку ми поки цього не бачимо. Таких от якісних атакувальних дій, які були у білоцерківців, наприклад, на початку третього періоду чи ближче до середини, коли вони свої прекрасні контрвипади, 2-ходівки, 3-ходівки придумували. І ще хвилину залишається динамівцям відіграти у меншості. Поки Михайло Геворкян повернеться, зможе повернутися на лід. Знову боротьба біля борта. Там Ядловський та Лісніков з боку «Білого Барсу» відборолися. Куцевич. Куцевич зараз підключає Ліснікова, але там шайба була пропущена 9-м номером білоцерківської команди. А тут Кирило Кучер підіграв. Отак от доволі небезпечно вийшов із своїх воріт. Напевно, не розраховував на те, що його опонент опиниться першим біля нього, аніж його партнер по команді Ядловський. Хороший пас у вільну зону, але ні до чого більшого справа не пішла. Ще 9 хвилин у обох команд. Звичайно, часу дуже вдосталь для того, щоб закинути ще, бодай, по одній шайбі. Хотілося б побачити хоча б один кидок якийсь влучний від харківського «Динамо». Ну і повертається Михайло Геворкян. Не вдалося «Білому Барсу» реалізувати більшість. Одного разу, нагадаю, їм це вже вдалося зробити. Ну а тут кидок і враження, що Лидний напав. Ох, як зараз завівся Олександр Фірсов, здається. І перепрошую, Даніл Бабчук. Даніл Бабчук раз по раз фолить у кожному, майже кожному з поєдинків. За цю неспортивну поведінку його на 2 хвилини дискваліфікують. Він врешті-решт заступився за свого голкіпера. Спочатку штовхнув одного суперника, потім дісталося і Арабову, який у підсумку впав на лід. Арабов зараз боровся за шайбу. Арабов якраз її підбирає. Після того, як підіграв йому Дурдиєв. Арабов.
Назад. Хороший пас зараз на Грицюка. Відіграє у білого Барсу. Третя ланка нині. Рабов. Знову через партнера. Ну, отак от біля цього лівого кута свої атаки білоцерківці зашорились і більше простору вони не бачать. Пас був на Панова, передача не вдала. От тільки Динамо відіграло у меншості, знову ще один фол. І знову, ну не те, що ви підводите, але все ж таки це дуже важливо, коли перебуваєш чисельно в меншості. Звичайно, що дуже важливо. І Білий Барс це в четвертий у цьому поєдинку довів, коли закинув 4 шайби вже загалом у... коли перебували у меншості, так і у більшості. Ну, якщо говорити про показники, коли Білий Барс точно перебував у більшості, давайте вже після цієї атаки, тут несамовита просто таки боротьба біля борта триває. Білий Барс у підсумку шайбу все ж таки виграє. У більшості білоцерківців вдавалося вже забити 32 голи у цьому чемпіонаті. Динамо за цим показником відстає 27 шайб. 32 у Білого Барсу, я маю на увазі із урахуванням сьогоднішньої від Сергія Логача. Все ж таки на нього записали цей кидок, коли від ковзана Олександра Фірсова шайба направилася до воріт тоді ще Владислава Гурка. Лісніков має прекрасний оперативний простір. Лісніков, чи буде друга спроба, скидає на Богдана Арабова. Арабов не зміг цього зробити, а тут рикошет і... Ви знаєте, така пожежа у зоні Динамо, якщо конкретніше говорити, то біля воріт харківської команди. Трохи менше 7 хвилин залишається і 7 секунд залишається гравцям Динамо грати у меншості. Хороша передача і Чердак не реалізовує цей вихід. Дуже схожа ситуація із таким контрвипадом, із двоходівкою від динамівців, як було у білоцерківців. Власне, для барсів це призводило до забитих голів, до закинутих шайб у цьому поєдинку. Для Динамо це поки що невдалі ситуації, невдалі моменти. Лісніков скидає зараз на Куцевича. Куцевич не має особливої підтримки, але все ж таки скидає на вільного Арабова, який на якусь мить опинився поза опікою. І якраз Арабова підключили. Арабов і шайбу залишився майже до останнього. Йому не було куди віддавати, аби цей пас був більш-менш толковий, скажімо так. Тут Геворкян, його пристрасті все ж таки не вщухають. Він так доволі жорстко зіграв проти опонента, тут Даніл Бабчук. Бабчук проти Чердака, перепрошую, на Чердака віддає пас, відіграв проти Гребенника. Ну і тут зараз Чердак шайбу втратив, але одразу її знайшов. Ну самотужки, ну як же так, не віддати пас жодний Чердаку, отак уже коли ситуація просто майже безвихідна, то Володимир наважиться все ж таки віддати пас. Чердак, як ми знаємо, є найкращим... одним із кращих бомбардирів у складі харківської команди. 12 шайб та 6 асистів. За 20 поєдинків це є найкращим показником у складі харківського «Динамо». Загалом ми знаємо, що права на цього гравця належать Донецькому Донбасу. Ну а так він в оренду перейшов, повернувся, можна так сказати, до харківського «Динамо». І у певних ситуаціях він зміг все ж таки допомогти. Ну, пригадаємо хоча б матч проти Херсонського Дніпра. Я думаю, знову ж таки, це бенефіс харківського «Динамо» у цьому сезоні. Коли тричі «Динамо» поступалося і тричі їм вдавалося відігратися. В двох ситуаціях якраз завдяки голам Володимира Чердака. Сьогодні цікаво, чи буде камбек. Ну, часу, знаєте, не так багато, але все ж таки на бодай одну шайбу для «Динамо» його вистачить. З огляду на те, яка реалізація у «Динамо» просто таки нульова у цьому поєдинку. А ще 4,5 хвилини в нашому матчі. Напевно, все йде до того, що це останній все ж таки відрізок ігрового часу у нашому матчі. Я маю на увазі, що теоретично ще може бути і овертайм, і серія булітів. Ось як зараз... пожежа була. Все ж таки загашена голкіпером харківської команди. Погасив Тимур Мамедов одним своїм рухом цю метушню. Ну і вкидання. Ще не вкидання. Знову шайба на користь Білого Барсу.
Ну, в першому періоді частіше все ж таки вкидання вигравали в динамівці. Зараз уже ця ситуація докорінно змінилася. Вже немає навіть спроб від Динамо грати першим номером, лише перманентні контратаки. Ну, зараз у таких епізодах про контрвипади годі й казати, тому що за шайбу прекрасно зачепилися барси. А такі, власне, епізоди боротьби, вони безперечно на користь команди гостей, команди Костянтина Буценка, якого навіть попри таку впевнену перевагу ми інколи чуємо. Його емоційні вигуки, крики, конструктивні все ж таки у бік його підопічних. Ну а тут зараз за затримку суперника Ключкою гравець харківського «Динамо» відправляється на лаву для штрафників. Здається, це Олексій Сиротенко. Або Данило Скрипець, перепрошую, може бути і Скрипець у цьому епізоді винуватцем. Так само Скрипець. 23-й номер, зараз на 2 хвилини непомічник. І це дуже стратегічно важливо для Білобарсов, як і собі зараз підіграв ковзаном Богдан Грицюк. Але не в той бік, який потрібно було б це зробити. 3 хвилини до завершення нашого матчу, і з них трохи більше, ніж 1,5 хвилини Динамо доведеться відіграти у меншості. За цей час можна білоцерківцям закинути в четверте у цьому матчі. Ну а загалом, якщо повертатися до історії протистояння цих двох команд, до очних поєдинків, то білоцерківці закидали 3 шайби. Ну, загалом не було таких, і все ж таки один матч був. Це той матч, коли, це ще дуже старий поєдинок, дуже давно був, а коли аж у 13-му році, коли Білий Барс закидав саме 3 шайби. Саме 3 шайби у ворота своїх опонентів. Ну, зараз знову Мамедов допомагає своїй команді. Ну, а так, Білий Барс закидав або 2, або 4 шайби у ворота своїх опонентів. Було більше, було 8, 5, тож... Цікаво, можливо, сьогодні вперше вдасться вперше виграти в суху у своїх опонентів. По-друге, закинути саме 3 шайби. Зараз атака у Динамо непогана. В меншості їм вдалося сконструювати цей контрвипад. Ще їм 40 секунд залишається грати в меншості. Непогано Ядловський просувається вперед. Але Бабчук його затискає, і сам Ядловський дещо загрався, тому що не побачив, по-перше, підтримки від партнерів. Ну, а по-друге, там уже намагався встигнути йому на допомогу Рінат Дурдієв, але Дурдієв вже не вийшов помічником у цій ситуації. Ядловський. І знову бачимо неточний кидок, тим паче рикошет. Шайба покинула межі майданчика. Але на цьому атака Білого Барсу може не завершитися. По-перше, ще у 4 проти 5 грає Динамо. По-друге, вкидання якраз у зоні харківської команди. По-третє, Білий Барс дуже часто виграє вкидання. От якраз всі мої аргументи звели на нівець гравці харківського Динамо. Ну і молодці, і правильно, то потрібно хоча б один раз закинути у цьому поєдинку. От зараз міні-пожежа була. Але Мамедов на пару із захисником харківської команди цю пожежу знівелював. Тим не менше залишається і шайба зараз гравець білоцерківської команди. Це Максим Ромахін. Він тримає шайбу у себе, скидає на свого партнера, підіграє йому Михайло Сімчук. І, до речі, Богдан Арабов зараз грає із 4-ї ланки, хоча Арабов є нападником у 3-й ланці, у 3-й п'ятірці Білого Барсу. Ну і зараз вже розпочнеться остання хвилина 3-го періоду. Остання хвилина 3-го періоду – такий трохи сентиментальний момент, трохи ліричного відступу додам до цього поєдинку. Остання хвилина регулярного чемпіонату для цих обох команд – у сезоні 2018-2019 знову ж таки будуть попереду ще 2 поєдинки між цими обома колективами. Якщо говорити конкретно про дати наступних матчів, то 3 березня якраз таки у Харкові знову зійдуться 2 команди, щоправда, вже у рамках плей-офф, у рамках чвертьфіналу. Ну а потім 6 березня це протистояння, можна сказати, переїде до Білої Церкви. Зараз
тайм-аут. Динамо зараз бере тайм-аут. Тож цікаво, чим піде на користь пауза, чим піде на користь цей тайм-аут, тому що залишається там буквально хвилина від сили у цьому третьому періоді. Ну і також можна сказати паралельно про матч між Крижаними Вовками та Херсонським Дніпром. Ці дві команди також зійдуться у чвертьфіналі Української хокейної ліги у плей-офф. 2 березня у Києві Вовки також гратимуть, можна сказати, дзеркальний матч, який був у рамках 40-го туру регулярки ще. Ну а потім 5 березня у Херсоні. Ну і за потреби 6 березня у Херсоні команди відіграють третій матч. Тож у чвертьфіналі обидві команди, загалом команди грають до 2 перемог однієї з учасниць плей-офф. Ну якщо говорити за цим поєдинком, потихеньку підводити підсумки, зараз бачимо, зняли голкіпера. Без Тимура Мамедова зараз грає харківське «Динамо». До чого це призведе? Ну, можливо, хоча б справа престижу закинути, бодай, один гол. Чи вдасться це зробити, чи ні? Ну, скоріше за все, я не знаю. Залишається 10 секунд, і з кожної секунди ймовірність забитої шайби, забитого голу від харківського «Динамо» є все меншою і меншою. Ну, а у нас, друзі, зараз все ж таки тут за підніжку. Здається, Олійник має бути оштрафований, але, друзі, на цьому наш поєдинок завершується. Білий Барс виграє з рахунком 3-0, і «Динамо» втретє у цьому сезоні на своїй домашній арені не може закинути у ворота суперників. Перші 2 рази це був Херсонський Дніпро. Зараз капітани обох команд обмінялися рукостисканнями з арбітрами і між собою. Ну і, власне, для мажорній ноті для одних і на мінорній для іншій завершується цей поєдинок.